Використовувати енергію сонця – це просто геніальна задумка. Що для цього потрібно? Лише сонячна установка, яка складається з колекторів на даху та, звичайно ж, відповідної установки в будинку. Що ж відбувається далі? Колектори на даху, в принципі, функціонують так само, як поливний шланг, що лежить на сонці. Рідина в трубах накопичує сонячне тепло, поверхнева структура колекторів при цьому забезпечує оптимальне фокусування сонячного проміння, завдяки якому відбувається передача тепла у рідину. Оскільки при цьому йдеться не про воду, а про спеціальну рідину, цей процес є дуже ефективним. Нагріта рідина переводиться в систему опалення будинку. Накопичена у ємності сонячна енергія передається у воду в системі опалення або в систему гарячого водопостачання. Таким чином, завдяки безкоштовній сонячній енергії, можна задовольнити до 60% потреб загального споживання гарячої води або 20% опалювального навантаження. А якщо енергії буде недостатньо, увімкнути резервний опалювальний прилад, наприклад, котел. Ось так і функціонує сонячна установка. Вайланд – надійні, енергоефективні та екологічно безпечні сонячні установки. Впевненість у правильному виборі, тому що Вайланд наближує майбутнє.